партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 14 липня 1862 року народився австрійський художник та графік Густав Клімт. Він був замкнутою людиною, не любив публічних виступів, часто страждав від депресії. Ще ніколи не був одружений, що не завадило йому мати безліч інтимних стосунків із жінками і двох дітей. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. Доброго дня, мене звати Оксана, я прочитаю прогноз погоди. 14 липня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Йтимуть короткочасні дощі, вдень місцями грози. Вітер зі силою 7-12 метрів за секунду, вдень поривчастий. Температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, вдень 18-23 градуси тепла. Доброго дня, мене звати Таня. 14 липня у Тернополі буде хмарна погода з проясненнями. Йтимуть короткочасні дощі, вдень – місцями грози. Вітер із силою 7-12 метрів за секунду, вдень – поривчастий. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень – 20-22 градуси тепла. Бажаю усім гарного настрою, посміхайтесь. Ще хочу привітати свого татуся з Днем Ангела. Татусь, я тебе люблю. 14 липня у світі багато на події. В Індії у цей день святкують День Будди Шак'ямуні, в Іраку – День Революції, французи ж святкують День взяття Бастилії. Я ж бажаю вам гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.